У суботу, 4 листопада, на проспекті Незалежності сталося ДТП, у результаті якої загинула 19-річна дівчина. Водій мікроавтобуса на іноземній реєстрації проігнорував червоний сигнал світлофору, чим зумовив наїзд на дівчину, після чого втік з місця події. Деталі аварії – далі. 4 листопада на проспекті Незалежності водій мікроавтобуса Mercedes-Benz Vito на іноземній реєстрації проїхав на червоний сигнал світлофора, чим зумовив зіткнення автомобіля з 19-річною дівчиною, яка переходила дорогу на пішохідному переході. Від отриманого удару тіло потерпілої відкинуло на кількадесят метрів. Від отриманих травм вона померла на місці. Водій мікроавтобуса втік з місця події, залишивши свій автомобіль на одній із сусідніх вулиць. Насмерть збивши пішохода, водій мікроавтобуса втік з місця події. В ході пошукових заходів даний автомобіль було знайдено покинутим на сусідній вулиці. Зі слів очевидців дорожньо-транспортної пригоди, у водія були помітні ознаки сп'яніння. За даним фактом, працівники слідчого управління відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. На даний час тривають слідчі дії та з'ясовуються обставини автопригоди. Працівники поліції вияснили особу чоловіка, який може бути причетний до скоєння ДТП. Це 39-річний житель Чернівецької області Геннадій Валентинович Австрієвський. Наразі підозрюваний знаходиться у розшуку. Всі, хто має якусь інформацію про місце знаходження чоловіка, прохання повідомити за номером 102. Працівники поліції встановили, що до скоєння дорожньо-транспортної пригоди зі смертельними наслідками причетний 39-річний житель Чернівецької області Австрієвський Геннадій Валентинович. Якщо вам відома будь-яка інформація про місцезнаходження даного громадянина, прохання повідомити до поліції на спецлінію 102. Микола Швед, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».